Скульптура сумського олімпійця-ходака може повернутися до обласного центру. Такий проєкт рішення мають розглянути на найближчій сесії міської ради. Нагадаємо, півроку тому пам'ятник, прообразом якого став сумський олімпієць Володимир Голубничий, повернув собі його автор через несплату коштів за роботу. Чим тепер міська влада планує розраховуватись із харківським скульптором, дізнавалася Альона Долгополова. 70-річчя легенди спорту сумчанина Володимира Голубничого відзначали мало не всім містом. На честь ходаків, прототипом якого став сумський спортсмен, біля легкоатлетичного манежу встановили бронзовий пам'ятник. Я дуже радий, що в честь ходаков скульптура, а не в честь Голубничого. Не пройшло і року, як пам'ятник демонтували за ініціативи автора скульптури, який так і не отримав гроші за свою роботу. Тепер міська влада шукає компроміс. Із автором планують розрахуватися бронзою від пам'ятника Леніну, який колись стояв на центральній площі міста, а тепер зберігається на території комунального підприємства. До слова, бронзового ходака виготовили із цього ж матеріалу. Підготували рішення на сесію для того, щоб погодити виділення частини, яку потрібно розрахуватися за виконання роботи, за виготовлення пам'ятника, також частину бронзи ми на це виділяємо, щоб просто заощаджувати кошти, а розрахуватися тією бронзою, з якої раніше був пам'ятник Леніна. Така проста ситуація. Автор скульптури Ельданіс Гурбанов нам повідомив, уперше чує, що з ним збираються розрахуватися бронзою. Я не знав, мені договор навіть по поводу оплати. А вас такий варіант не устраиває, да, що він буде бронзою розраховуватися? Ні. Теперь я все равно покупаю для своей работы, всегда покупаю материал, я могу как бы взять. Остаточне рішення за депутатами. Це питання розглядатиметься на вересневій сесії. Якщо скульптуру таким чином вдасться повернути до Сум, вона перейде у власність міста. А тому вже чиновники обласного центру вирішуватимуть, де встановити цю бронзову скульптуру. Альона Долгополова, Микола Ніколаєнко, новини СТС.